Доброго дня, люди мої дорогі. З вами, як завжди, я Олександр, місто Дніпро. 28 грудня сьогодні, і в мене для вас є декілька новин. Значить, перша новина та, що під Новий рік в Україні, під Новий рік буде діяти комендантська година. Ну, і це не тільки в нас, допустим, в Дніпрі, а я так розумію, що це везде по Україні. Друга новина – це те, що наша розвідка України нам говорить про те, що в Росії закінчуються ракети і процентів 70 вже використано, виходить. Так що не бійтеся, все добре. Осталося там максимум на 1, 2, 3, 4 там, масові запуски ракет по Україні. І все. Ну, чесно сказати, я вже це чув ще з марту місяця, тому я їм не вірю взагалі повністю. Ну, це моє мнення іменно, тому ви можете з ним соглашатися або ні. Я в це не вірю, це повний от. А те, що вони кажуть, що вони можуть запустити в нас, ну, масові ракетні обстріли від 1 до 3 осталося, ну, типа, і все. Ну, я хочу сказати, що хотілося б, щоб вони не скористалися ні першим, ні другим, ні третім варіантом. Надіюсь, що в них в головах щось прокинеться, і вони поймуть, що тут живуть живі люди, мирні люди, які захищають свою сім'ю, сім'ї, землі і свою державу. Тому я вважаю, що це все маячня повна за ракети, і це моє мнення. Я надіюсь, звісно, що у нас наступить мир, ми зустрінемо Новий рік позитивно, хорошо, без обстрілів і без ракет. Ну, а всім вам бажаю хорошого дня. По можливості обов'язково я вийду ще в ефір. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І обов'язково коментуйте це відео, що ви думаєте по цьому поводу. Всім спасибо, всім пока і на зв'язку.